Вітаємо наш вертеп, який організований тут при катедрі Святого Миколая, і просимо поділитися цією радістю новонародженого Ісуса і розказати всім нам цю історію про воплочення Бога. Народився з Дівою Марії, непорочною Марії, на спасення нам.
сьогодні і Буба не звели. І скажи мені, що там не чекає? Як цей Ісус на світ поживає? Ой, тату, ви зручно не розпіваю сьогодні. Як подобалося мені руку, мати не гарну руку? Ай, мені, ти ж
мої суступу вклонитись. На ірода не хочемо дивити. Це я Ісуса буде прославляти, а слово ірода будемо минати. Де Ісуса ставив щиро, влада, золото і миро. Брехняться все, є правда. У цьому світі я ваш володар. Щось мене не тішить зовсім. Ей, поганці на мене. Пом'якую, що робити. Уже хлеби цю хвилину. Чому ми йшли до нього, а не до мене? Це вражало мене, бо хвилини душі. Ви, царі, зі слову, бажаємо добра для вашого народу. Хай сипеться до вас срібло, тече рікою грубе злото. Життя нехай минає по указці, щоб бути вічно в Божій власті. Нема!
мама.